Добрий день, 12 година, час новин на АТР, 24 жовтня, 1335-й день анексії Криму, у студії Ескандер Маметов. Штурм суду. Силовики застосували спецзасоби і сльозогінний газ, аби розігнати прихильників лідера добровольчого руху ОУН Миколи Коханівського. Святошинський суд ще вчора мав обрати для нього запобіжний захід або відпустити додому. Однак рішення перенесли. Невдоволені активісти розгромили залу засідань і на ніч забарикадувалися. Коханівського затримали позавчора після того, як він після сварки з одним із командирів правого сектора стріляв у нього з травматичного пістолета. Очі нашого кореспондента Віктора Пономарьова і бачили розгін, і отримали свою порцію сльозогінного газу. Вікторе, розкажи, будь ласка, що відбувається зараз? Власне, судове засідання розпочалося. Буквально декілька хвилин тому воно продовжилося. Саме засідання воно почалося з запізненням, оскільки активісти заблокували одне із судових залу судового засідання. А власне поліція штурмом увірвалася у зал суду та вигнала звідти активістів. Як це було? Прошу послухати пряму мову. Я чув тріск апаратури, там журналісти кричали, хтось з журналістів кричав, там не бийте, апаратура. Просто про що це говорить? Про те, що був наказ просто бити і абсолютно не розбиратись, хто там що. Власне, було затримано близько 30 прихильників Миколи Коханівського. Прошу пряму мову. Сьогодні в 10 годин ранку мною була дана команда розблокувати шляхом фізичного застосування спецпідрозділів поліції, що було здійснено на протязі декількох хвилин. Найбільш активні учасники правопорушення, я думаю, будуть затримані по статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Власне, судове засідання у справі Миколи Коханівського щодо обрання йому запобіжного заходу вже продовжилось буквально декілька хвилин тому. Йому надавали медичну допомогу, оскільки він також отримав травми під час штурму поліції. Зараз туди журналістів не пропускають. Частина журналістів, яка залишилася в залі суду, вона зараз там перебуває. Іншу частину ви зараз можете бачити, як вона знаходиться тут. Ми також перебуваємо тут в залі під залом суду. Будемо намагатися пройти туди, щоб розказати більше у наступних випусках. Дякуємо. Це був Віктор Пономарьов з-під зали суду Святошинського, де відбувається засідання щодо одного з лідерів ОУН Миколи Коханівського. У Росії безвісти зникли двоє українських туристів. Зв'язок з ними перервався біля Ростова-на-Дону. 25-річний Олександр Бабінець і 28-річний Сергій Велєв 2 місяці подорожували автостопом. Хлопці з України через Росію дісталися Казахстану, потім знову повернулися до Росії, через Дагестан, Чечню, Північну Осетію потрапили до Грузії. Наприкінці вересня хлопці вирушили додому знов через Росію. 7 жовтня вони востаннє вийшли з родичами на контакт і зникли без сліду. Нині українські правоохоронці готують запит до Інтерполу про оголошення зниклих хлопців у міжнародний розшук. Свободу Сенцову банери з вимогою звільнити українського режисера з російської колонії вивісили у вежі Трампа у Нью-Йорку. Організувала акцію учасниця групи Pussy Riot Марія Альохіна. Вона ж і виклала у Фейсбук відео та фото. За словами Альохіни, їй допомагали американські активісти, які знають про Олега Сенцова. Вони разом ще й розкидали по вежі Трампа листівки з гаслами «Свободу Сенцову». Акція не лишилася непоміченою. Поліція через такий гвалт перекрила будівлю на півгодини. Український консул відвідав Павла Гриба, якого утримують у СІЗО російського Краснодара. Зустріч тривала близько години. За словами дипломата, на вимогу адміністрації слідчого ізолятора він спілкувався з українським бранцем російською мовою і під запис. Павло Гриб через вроджену хворобу потребує щоденного специфічного лікування. Як він сам розповідав консулу, російські лікарі прописали йому 2 препарати, але від їхнього прийому стан здоров'я не покращується. 19-річного Павла Гриба російська ФСБ ще в серпні викрила на території сусідньої
сусідньої Білорусі. Щойно хлопець перетнув кордон. Кілька днів про його долю нічого не було відомо. І лише згодом родичі дізналися, що Гриба перевезли до Краснодарського СІЗО. ФСБ звинуватило хлопця у тероризмі. Український Донбас – один з найбільш замінованих регіонів світу. Про це на брифінгу про гуманітарну ситуацію в Україні заявила помічник Генсека ООН Урсула Мюллер. На її думку, зона АТО нашпигована вибухівкою настільки, що це може викликати проблему і у розвитку на довгі роки. Аби це вирішити, необхідно приступати до розмінування території та постійно інформувати населення про небезпеку. Але найперше – припинити вогонь. Натомість минулої доби бойовики знову використовували заборонені Мінськом міномети по всій лінії фронту. Один український боєць поранений. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 22 рази порушили перемиря. Українські воїни 15 разів жорстко відповідали ворогу із озброєння, не забороненого мирними домовленостями. Україна готова до наступного кроку. Газета The Washington Post опублікувала статтю із закликом до Вашингтона надати зброю Києву. Підтримка України сьогодні – це внесок у безпеку завтра. Під таким заголовком вийшов матеріал, в якому йдеться про важливість подальшої допомоги українцям з боку США у сфері оборони. В своїй статті американське видання вкотре нагадало, що Україна більше 3 років гідно тримає опір, захищаючи євроатлантичний регіон від російської агресії. У Криму підконтрольний Кремлю уряд півострова отримав нового голову Державного комітету у справах міжнародних відносин депортованих громадян. Ним став Лінур Абдураманов. Він раніше керував сектором міжнародних відносин у самозваній адміністрації Феодосії. Донедавна пост глави комітету опублікував уряд очолював теж колабораціоніст Заур Смірнов. Однак минулого тижня так званий керівник маріонеткового кабінету Кабінету міністрів Криму Аксьонов примусив його написати заяву про звільнення. Вони раділи приходу Путіна, в Крим, а нині прокремлівський режим викинув їх з власних осель. У Семиїзі Міністерство оборони Росії виселяє 4 родини з дітьми на вулицю. Пропонують їм залишитися під відкритим небом, а на місці їхніх осель планують розпочати забудову. Детальніше у матеріалі. Люди живут 40-50 лет, тут уже 3 поколения сменилось. Дети маленькие, грудные. Це відео публікував кримчанин. В цьому дворі живуть 4 родини, у 3 подружжя немовлята. Люди кажуть, живуть тут здавна, на своїй оселі мають усі необхідні законні документи. С 81-го года здесь живем, еще с Союза. Получается, при Украине мы тоже жили более-менее. С приходом в Россию мы исчезли из всех документов. Житло Олени залишилося у спадок від батьків. Їм за Радянського Союзу видали ордер на квартиру як співробітникам військового санаторію. Після російської анексії на ці помешкання накинуло око Кремлівське міністерство оборони. Альтернативи людям військові не запропонували жодної. Висунули лише ультиматум – виселятися. Они считают, что здесь сараи, что мы здесь живем незаконно, что мы просто шли и решили здесь вдруг пожить. Они нас отсюда выгоняют, они прям так на суде, их представитель, их юрист так прям на суде и заявлял. Тот санаторий там, та территория, она работает всегда круглогодично, наша территория не работает уже много лет. Территория готовится под застройку. Будинки межують з території військового санаторія. Міністерство оборони хоче перевести їх на свій баланс. Жителі впевнені, державний акт на землю, де стоять їх оселі, підробка. Головы Семейского поссовета Николая Григорьевича Макаренко никаких действий по выдаче государственного акта военному санаторию произведено Семейским поссоветом не было. Мало того, по факту подделки документов Семейский поссовет подавал в следственные органы представлення о возбужденні уголовного діла. Ці люди не приховують. У 2014-му раділи анексії Криму та підтримували політику Росії. Я сам і на блокпостах стояв, і приймав участь в мітингі в Ялті за Росію. Однак обіцяні блага від окупаційної влади не лише не побачили, тепер навіть не знають, де доведеться жити. Напередодні у них навіть відключили воду. Сподіватися ж на пошуки справедливості у суді прокремлівського режиму годі. Ільвіна Сидбулаєва, Заман, АТР.
Росіяни намагаються розширити зону окупації за рахунок частини Херсонської області. Окупанти зазіхають на акваторію Сивашу. Про це заявив представник президента України в Автономній Республіці Крим Борис Бабін. Як доказ, чиновник навів нещодавний скандал, коли два російських прикордонних катери заплили у затоку Сиваш і забрали сітки з рибою українських рибалок. Аби приховати факт крадіжки, росіяни через свої ЗМІ звинуватили українців у браконьєрстві. Хоча українські рибалки з ліцензіями згідно міжнародних домовленостей мають законне право ловити рибу у всій акваторії Азовського моря та Сивашу. Тож вони не могли порушити водних кордонів. Вилучили з води законно там розташовані засоби лову разом із рибою. І після того, як українські прикордонники наблизилися до них, вони втекли на тимчасово окуповану територію АРК. У Чечні російський військовий застрелив 4 товаришів по службі. Інцидент стався у військовій частині у станиці Шелковська. Старший лейтенант Росгвардії відкрив стрільбу у казармі з пістолета-кулемета. Дізнавшись, що його хочуть звільнити, він напився і, прихопивши зброю, пішов з'ясовувати стосунки. П'яний лейтенант першим розстріляв свого командира і встиг смертельно поранити ще 3 військових, перш ніж його самого застрелив черговий підрозділу. А у Вірменії російський контрактник убив на полігоні свого товариша по службі і наклав на себе руки. Під час здачі зброї солдат випадково вистрілив з автомата. У мережі з'явилося відео проникнення в редакцію радіостанції «Эхо Москви» Бориса Гриця, який поранив коментаторку Тетяну Фельгенгауер. На відео видно, як він підійшов до вахтера, простягнув йому якісь папери, згодом дістав з кишені газовий балончик і пирснув струменем охоронцю в обличчя і проповз під турникетом. Пізніше зловмисник напав на Тетяну Фельгенгауер і вдарив її ножем у горло. Жінка досі в шпиталі у медикаментозній комі. Її стан вкрай важкий, але лікарі дають оптимістичний прогноз. Кажуть, лезо не зачепило голосових зв'язок. Нападом на журналістку обурена Рада Європи і закликає російську владу якнайшвидше розслідувати цей інцидент. Російські військові технології безнадійно застарілі. Про це у своїй доповіді заявив індійсько-військово-повітряні сили. Документ підкреслює, Індії варто відмовитися від ідеї спільної з Росією розробки винищувача 5-го покоління Т-50, який у серійному виробництві мав маркуватися Су-57. Показники зразка конструкторського бюро Сухого виявилися набагато нижчими, ніж американського F-35. Це не вперше Делі критикує технології Росії. Ще 3 роки тому індійське армійське керівництво забракувало російські турбореактивні двигуни, бортову радіолокаційну станцію, застарілу систему малопомітності та підвиску озброєння винищувача. Теперішня доповідь тамтешнього ВПС рекомендує уряду взагалі вийти зі спільної програми про військове співробітництво із Росією. Чехії похизувався зброєю для полювання на журналістів. Скандально відомий Мілош Земан на своїй прес-конференції дістав копію Калашнікова із написом «Для журналістів». Замість магазина із набоями в автомат була вставлена пляшка чеської настоянки. Правоохоронці і медійники жарт не оцінили, побачивши в ньому завуальовану погрозу. Тим більше, що стосунки з пресою Земана не складаються вже давно. Свого часу він називав журналістів гноєм і гієнами. А у травні під час зустрічі з російським колегою Володимиром Путіним пожартував, що зібралося забагато журналістів і треба когось ліквідувати. Українці ж знають Земана завдяки його заяві у ПАРЄ. Кілька тижнів тому він запропонував Україні визнати Крим російським, а точніше обміняти його на газ чи нафту. Старі і великі платитимуть більше. Влада Лондона збільшує дорожній збір для водіїв автомобілів. Найбільше будуть платити машини, вироблені понад 10 років тому з великим об'ємом двигуна. За користування дорогами центром Лондона такі водії щоденно сплачуватимуть 21,5 фунт стерлінгів. Це 755 гривень. Таке рішення мерія британської столиці ухвалила після публікації висновків учених. Згідно їхніх досліджень, щороку від наслідків забруднення оточуючого середовища на планеті гине 9 мільйонів людей. Це в 3 рази більше, ніж показники смертності від СНІДу, туберкульозу, малярії разом узятих. Кожна 6-та смерть у світі викликана забрудненням повітря, води і ґрунту. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» о 1-й годині дня. Придбайте підписку на наш телеканал на сайті АТR і отримайте доступ до архіву першого кримськотатарського. Будьте з нами. Ваша підтримка важлива для нас.